Таїсія Сергіївна більше 20 років вдова, живе сама. Застаріла травма стегна заважає самостійно себе обходити. З нетерпінням чекає приходу соціального робітника. Друзі, моя дорога. У нас очень интересное, конечно, получилось знакомство, потому что она по соседству в доме тоже обслуживала. У нас дуже цікаве вийшло знайомство, тому що вона по сусідству тут, в будинку, вже обслуговувала одну сім'ю. А я, ну, на лавці сиділи, спілкувалися. І ось, коли прийшла Іра, я подивилась, що вона приносить продукти. І я просто спитала, а що це і хто може приходити? Я навіть не знала, що так можна. Ну, ось мені сказали – ті, хто потребує допомоги. І тоді я попросила Ірину, щоб вона мене взяла. Ми навіть написали, я вже не пам'ятаю, щось заповнити. І ось вона мене обслуговує. Моя господарочка, так ласкаво називає Таїсія Сергіївна соціальну робітницю Ірину Шевченко. Вже 10 років та допомагає пенсіонерці. В обов'язки Ірини входить купувати продукти та ліки, оплачувати комунальні платежі та прибирати квартиру. Давайте мы сейчас напишем списочек, что в следующий раз мы с вами скупимся, да, что вам надо. Ірина Євгенівна вже 13 років працює на цій посаді. Має 13 підопічних. Вважає, що соціальний робітник повинен бути і психологом, і цікавим співрозмовником. А ще головне – вміти тримати під контролем свої емоції. Ну, во-первых, робота – це требує терпіння. Ну, по-перше, робота ця вимагає терпіння. По-друге, доброти. Третє, люди різні. Люди є неадекватні. Люди є, які люблять тільки себе. Вони вважають, що ми повинні. Це наша робота, ми отримуємо за це заробітну плату. І ви повинні це робити. Тут потрібно, ну я не знаю, якось із посмішкою. Звичайно, це теж буває дуже важко, коли на тебе кричать. Ти вийдеш зі сльозами, а тобі треба йти далі і посміхатися. На думку Ірини, самотність – це страшно, а соціальні робітники – для одиноких людей, як ковток свіжого повітря.